Ви бачили сотні подібних фото із знищеною військовою технікою. Це справа рук фугасної міни. Вони бувають протипіхотними і протитанковими. Обидва типи цих мін круглі, але різного розміру. Протитанкові – аж до 50 см в діаметрі. Вони мають зелений чи коричневий кольори та встановлюються в ґрунт чи на поверхні та дуже зливаються з місцевістю. А от задачі у них різні. Одна може зупинити людину, інша ж зупиняє танк чи авто. Вони можуть зустрічатися там, де довго стояли війська. Особливо на блокпостах, КПП та населених пунктах. А також на дорогах, узбіччях і мостах. Радіус ураження від вибуху – 15 метрів. Замінові ділянки землі можуть бути позначені червоним знаком або біло-червоною стрічкою. Але далеко не всі, бо на це потрібен час. Тож, якщо бачите щось схоже на міну, не підходьте, не чіпайте. Негайно телефонуйте 101.